Так. Я поставила на запис, так. Так, Ігоре, Так. продовжуй. Так, алло. Так. Так, Тут і ось Туджман поділив Боснію, Боснія хотів ділити Боснію, Боснія це Хорватія, і вони там воювали типу, проти боснійців, це виходить, що хорвати вбивали хорватів, ну, з такої позиції. Так, ну це от класика. От цій книжці, от тут, власне, ця тема є провідною, що типу, що Блажа Кралєвича грохнули, командира ХОС. От, тобто був конфлікт між ХВО і ХОС. ХВО – це хорватсько-вічі отбране. Це, по суті, були, як вже забув українське слово, слєдбяніці, ну, послідовники Туджмана і ХДС. Тобто це була, по суті, філія хорватської правлячої партії в Боснії-Герцеговині. А ХОС – це була опозиція. Він Доброслава Парагу, Анте Параджика в самій Хорватії якби там защемив, що вони там фашистуючі молодчики і так далі. От, крайня десниця. Так от в Хорватії боснійській якраз з цим було все дуже так. І що цікаво, до речі, що більшість хосовців в Боснії, вони були не Герцеговини, а якраз із середньої Боснії. Тобто тут такий фактор, що в центральній Боснії хорвати в переміжку живуть в долині Лашве, Травнік, ну, Ігор там теж проїжджав прекрасно, знає, що я кажу. Там вони в переміжку живуть, принаймні жили раніше, і вони всі сусіди. В Герцеговині там хорвати майже етнічно чисто живуть. От Меджугор'я, католицький край і так далі. І це теж роль грає. Тобто, якщо для хорватів із середньої Боснії, там, з посавіни, їм було дуже складно говорити про те, що давайте відміжуємося від мусульман, ми чисто хорвати, от вони з ними в переміжку жили, да? То для герцеговинців це було проще, тому що вони жили в своєму середовищі і одразу біля хорватського кордону, тобто якби етнічна карта сама напрашувалась на те, щоб Хорватія анексувала цю Герцеговину західну. От. Тому тут... Як на мене, ще й географічний фактор роль свою зіграв в цих різних настроях. От. То, що якби, ну, герцеговинцям легко до Хорватії приєднатися, а що робить людям, які живуть в центральній Боснії серед мусульман, в переміжку причому? Ну. Переїжджати під госпіч чи в Крим? Да, заселяє. Внутрішня колонізація, Ігор. Це як поляки кажуть, «Жемі от зіскане», да? Ну. Ось пише теж наш колега Мірко, що у Середньої Боснії су воїно сраджували війська Республіки Сербської ХВО і заєдно су гранатували Сараєво. Ну, бачите, навіть таке було. Це я правда. Читав. Це те, що я вчора згадував, що були дуже цікаві ситуативні союзи, абсолютно. От, наприклад, сьогодні серби, боснійські, хорвати, вони набагато більше спільного мають інтереса, ніж, наприклад, мусульмани і серби, або міжнаціональні хорвати. Це дуже цікаво. Тобто, якби, у старші чатники це все дуже весело, але чисто в практичної точки зору зараз от Додік там з цим, господи, як Желько Комшич, здається, да? Да, Желько Комшич. Так, ну співпрацював, да. Таке. Так, дуже, друзі, в когось є ще щось сказати, чи будемо тоді завершувати, в принципі? В мене таке невеличке питання, це стосовно того, ну, це все авторитарні лідери, да, так, повертаючись до тематики, і от, умовно кажучи, демократичний ЄС, як він це все, ну, тобто, вони їх сприймали і намагалися втрутитися чисто з практичної точки зору, щоб там припинити війну, або вони намагалися цей регіон як перетравити, чи це взаємодія заради економічної якоїсь вигоди, от, яким чином вони змогли взаємодіяти так плідно достатньо. Катерино, ваша версія. Ну, а що тут з версіями? Тут Європейський Союз абсолютно повністю задоволений політикою, яку проводить кожен той самий Туджман. Який він проводив, хочеш не хочеш, да, він спочатку, типу, з 93-го року, якщо брати ще до закінчення війни, там була чітка постановка питання. Хочете отримувати від нас гроші і фінансову допомогу, а маєте співпрацювати з Гаазьким трибуналом.
Після закінчення війни Туджман, як вже Анатолій зазначав, був не дуже зручною персоною для Сполучених Штатів і для Європейського Союзу, але в нього було сильне лобі в обличчі Австрії, Італії, Ватикану та Німеччини. Тобто тут який авторитаризм був, це всі визнавали, але це була фігура, яка була б влаштовувала всіх, ну, до певного моменту, тим паче, що Туджман все-таки після 96-го року, він більш-менш почав співпрацювати із Гаазьким трибуналом і виконувати всі вимоги, які ставили перед ним Європейська комісія і Сполучені Штати. Тобто хочеш мати гроші для внутрішньої, для відбудови країни після 4-річної війни, будеш виконувати наші умови. І оцей авторитарний лідер, він прогнувся під, ну, не повністю, але хоч гроші він регулярно отримував від Європейського Союзу та Сполучених Штатів дуже активно. Щодо Булатовича та Джукановича, вони в ЄС чудово розуміють, хто це, і які замашки може мати кожен з цих лідерів, якщо їм дати більшу волю. Але Джуканович така персона, яка змогла навіть ЄС своєю харизмою на свою сторону, на мою думку, схилити. Тому що коли Чорногорія знаходилася у Державному Союзі з Сербією, то Європейський Союз проводив так звану політику подвійних рейв. Вони давали гроші тільки Чорногорії, що вона виконувала вимоги Європейської комісії ЄС та Сполучених Штатів. А Сербії при цьому гроші не давалися, тому що Сербія нічого не робила. Там вже при владі був тоді навіть не Мілошевич, там при владі був Куштуніц, а потім при владі був Тадич. Тобто навіть ці лідери, які прийшли до влади під європейськими гаслами, вони не влаштовували Європейський Союз. Тут якраз і парадокс. Да? Тобто чорногорський лідер, який явно вже не приховує, що він будує авторитарну владу і авторитарну країну і політичну систему, Європейський Союз все одно на нього дивиться як на такого стовпа стабільності в тій частині Балкан, де знаходиться Чорногорія або поруч є Косово. Косово врегулювало свої проблеми з Чорногорії, і якраз Косово разом з Чорногорією починають будувати певну там економічну співпрацю в рамках міні-Шенгену, це регіональна ініціатива. І Європейський Союз на такі кроки з боку Джукановича і уряду, який постійно міняється в Сербії, вони дивляться, в Косово, вони дивляться дуже позитивно, тому що це не дає розвиватися конфліктів. Європейський Союз, вони можуть висловлювати незадоволення наявністю таких авторитарних лідерів, втручанням держави в церковні справи, але Європейський Союз боїться спалаху нових конфліктів на Балканах. Для них це буде ще одне випробування, яке вони знов провалять. В 90-х роках Європейський Союз це довів своєю і дипломатією, і воєнними якимись зусиллями, ініціативами. Тобто там, аби не пряме втручання Сполучених Штатів і НАТО, війна тривала ще тривалий час, оскільки Європейський Союз свою дипломатію провалив наприкінці 91-го, але в якійсь агонії продовжував робити спроби примирити держави, якраз представників авторитарного такого нахилу. В 92-му ЄС не ставився до Булатовича зараз, до Джукановича, але для них це такий стовп, який тримає ситуацію навіть не в країні, на Балканах. Бо він співпрацює потихеньку із Косово, потихеньку співпрацює з Албанією, там з Македонією, тобто країни, які потенційно можуть бути вогнищами такої небезпеки і нестабільності.
Але питання, чи досидить сам Джуканович до кінця терміну, тут якраз дуже великі викликає питання, тому що ситуація в Чорногорії починає накалятися, Європейський Союз постійно звертається до Джукановича, аби він підтримував внутрішній спокій і там тримав демократію. Але народ, ну, ситуація накаляється там дуже, дуже просто так. Просто це все дуже хочеться звести, це нам, все українцям, спростить. От бачите, це якийсь русський мір, якісь там ватники. Да. Ну це не так, там реально більше половини людей не задоволені. Тобто, якби це була агресивна меншина, то можливо, от сепер якийсь, треба їх там, ну там проблема, там, ну, СПЦ найбільша церква досі, якби. І люди, які кажуть, що національно чорногорці, але які ходять у церкву, і які кажуть, що їхня рідна мова сербська. Тобто, оце ці питання ідентичності, вони всіх однакові прізвища, вони всі родичі, ну, кожному своє. Але Джуканович, та, він багато кого задовбав, навіть не свою національну політику, а виключно якимись своїми корупційними схемами, мафією і тим, що він хоче, от, щоб стільки його партія правила. От чисто в цьому ключі навіть комусь це не подобається. Наприклад, цей, господи, як він називається, Демократська Черна Гора, така партія, там цей Алекса Бечич. Вони взагалі там європейські ліберали, там за мультикультуралізм, вони абсолютно там не сербська партія, але вони топлять так само проти Джукановича і підтримують там Демократський фронт сербський, типу, що проти диктатури. Тобто він об'єднав проти себе навіть різні сили. Але побачимо, як це все закінчиться, я не хочу робити таких глупих прогнозів насправді. Ну, але, ну знаєте, люди добрі, зараз весь світ качає, тому що на Балканах буде теж якась качка, я ні разу не здивуюсь. Так що таке. Ну, а Європейський Союз, да, це дуже була розумна думка, що вони менше паряться за якісь національні ресентименти, їх цікавлять прагматичні речі, там стабільно, щоб там було все хорошо, щоб типу вигідно було, щоб була торгівля, щоб не було конфліктів на кордонах. От і все. От. Дякую. Да, дякую вам за питання. Так. Ну що, будемо завершувати вже питання. Да. Все, спасибі всім, всім гарного дня. Гарного дня, да. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.